опитування в Російській Федерації. 71% росіян підтримують військову агресію в Україні. Такі результати соцопитування опубліковано на Радіо Свобода. В основному ті, хто підтримує війну, старші 35 років. Вони зазначають, що відчувають гордість, повагу та надію на перемогу. Молодь, навпаки, висловлює занепокоєння та розчарування у діях Росії. Отакі ось результати, друзі. Коментувати їх важко, коли ваша армія виконує загарбницькі дії на території іншої держави, і це підтримувати, ну це якось дуже і дуже дивно. Тим паче Російська Федерація так чи інакше бачить кадрів, з наших кадрів, ті звірства, які вони роблять, не зважаючи на цю пропаганду, яка діє в їхньому суспільстві. Тим не менш, бачите, молодь, скоріше за все, боїться їхати до нас і ставати добрим для українського чорнозему.